10 листопада у Тячеві відбулося пленарне засідання першої сесії міської ради 8-го скликання. Після інформації міського тервиборчкому про результати місцевих виборів міський голова Іван Ковач та новообрані депутати склали присягу і отримали посвідчення. Я, Ковач Іван Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції та законів України, сприяти втіленню їх життя, охороняти права і свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Текст присяги мною підписаний. Гідно представляти своїх виборців. Гідно представляти своїх виборців. Відстоювати їх права і свободи. Відстоювати їх права і свободи. Серед депутатів 8-го скликання чимало тих, які отримали мандат довіри вперше. Але є й досвідчені, які працюватимуть задля громади вже 4-те скликання поспіль. Були депутатами районної та обласної рад. Під час таємного голосування секретарем міської ради обрали Івана Крічфелушія. За внесену в бюлетені кандидатуру на посаду секретаря Крічфелушія Івана Івановича подано голосів за 25, відповідно, проти утримались немає. Крім цього, утворили депутатські комісії, сформували керівний склад Тячівської міської ради та старост сіл Тячівської міської ОТГ. Першим заступником міського голови затвердили Владислава Братюка, заступником Тіберія Мейсаруша, керуючого справами секретаря виконкому Ольгу Решетар, старостами Руського поля Діану Чулей, Лазів та Округлої Івана Мандзюка, ВО старости Тячівки Андріану Мулу. Ухвалили й персональний склад виконкому та тендерний комітет, а також прийняли перші рішення щодо змін до бюджету Тячівської об'єднаної територіальної громади.